Дорога церква, любі наші друзі, шановні гості, ми хочемо розпочинати наше богослужіння. Сьогодні день святкування народження Ісуса Христа, приходу Його на нашу землю. Я всіх вас, один одного, всіх вас вітаю. Христос народився! Давайте піднімемось. Христос народився! Христос народився! Ми поклоняємося нашому Богові за Його таку чудну велику любов в народженні Ісуса Христа. Величне свято, вся земля, мені здається, немає, певно, що тих куточків землі, де не знаходилися б віруючі люди, які знають і святкують народження Ісуса Христа. Чи то 25 грудня, чи 7 січня, але вони об'єднуються. І це свято, воно сьогодні лягає, знаєте, таким божественним миром в наші з вами доми і в наші сім'ї. Тому що Бог приніс цей мир для нас. Ми хочемо поклонитися Христу, поклонитися Богу як Творцю нашому і смиренні постояти в цей час в молитві. Давайте звершимо молитву. Отець наш Небесний, в сьогоднішній ранок ми об'єднуємося як церква Твоя, як віруючі, які шанують Твоє ім'я. І дякуємо Тобі, Господи, в цей день за свято Різдва Ісуса Христа. Ми знаємо, Господи, що це Твій прихід, Творця і Бога нашого до нас людей. Ти послав Ісуса Христа, щоб Він народився і прожив своє життя серед нас людей на початку тисячоліття, на початку нашої ери. І ми радіємо, Господи, тому, що це історія, яка принесла зміни в наші життя. Ми радіємо, Господи, що через це Ти відкрив нам самого себе, як Бога любові, святості, Бога, який приніс прощення для нас, людей. І ми в сьогоднішній день, Господи, хочемо, щоб слава Твоя, вона піднялася високо над нами, над планетою нашою, щоб, Господи, милосердя Твоє, воно стало ще ближчим до нас. Щоб, Господи, дотик Твоєї присутності і істина Слова Твого, вона війшла в наше серце. Просимо, Господи, в Тебе, в смиренні, з вірою, шануючи, поклоняючись Тобі, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будемо зараз продовжувати співати, поклонятись нашому Богові. Брати та сестри, в день Різдва люди по всьому світу дарують один одному подарунки, святкують, мають час з сім'ями, але насправді Різдво – це не просто сімейне свято, це не просто час, коли потрібно дарувати подарунки, але це день, коли ми згадуємо і радіємо тим, що Бог, Він подарував неймовірний подарунок людству. Одного разу учні спитали Христа, хто ж тоді може спастися? Ісус же поглянув на них і промовив – неможливо це людям, але не Богові. Для Бога можливе все. І сьогодні ми святкуємо те, що Бог зробив щось неможливе для нас. Він зробив для нас можливість спастися, мати життя в небі, мати життя в повноті. Тому землю радій, Христос прийшов. Yeah.
зараз давайте привітаємося один з одним з тими, хто стоїть біля нас, і скажемо, що Христос народився. Христос народився. Я так. Друзі, чудово мати таку атмосферу в церкві, коли ми справді радіємо такою спільністю, коли ми радіємо, посміхаємось, маємо такий чудовий час. В першому посланні Івана 4:9 написано: «Любов Божа до нас з'явилась тим, що Бог Сина Свого Однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили». Призначення приходу і смерті Христа в тому, щоб ми мали життя. Щоб люди мали спасіння, життя в небесах і життя в повноті тут. І найкращий приклад того, що це справді істина і вона діє, це люди, з якими ви щойно віталися, яким ви тиснули руку. Бо це справді наочність того, що Бог, Він змінює життя, Бог, Він дає життя, і Бог, Він той, хто спасає і міняє, друзі. Ми далі в радості будемо співати Христу і радіти разом. Right.
подобається слова, не знаю, цієї людини, яка сказала, що саме найдорогоцінніший подарунок, який тільки одного разу був подарований, він був звершений в день Різдва. Саме найдорожчий подарунок, він був покладений в ясля на солому. Сам Бог, Творець Всесвіту, прийшов до нас в обліку Ісуса Христа. Пісня, яку ми тільки що співали, планета, людство зустрічало свого Творця. Неймовірно, таємниця благочестя, Павло пише, свято величезної радості і глибокого духовного значення. Бог прийшов до людей, народження Ісуса Христа. Я вам скажу, що це не просто веселі свята, це навіть не просто Різдво. І коли ви будете вітати, я би казав, додавайте обов'язково слово «з Різдвом Христовим». Вкладайте в це значення все ж таки правдивий, такий, знаєте, глибинний зміст народження Христа сьогодні. Ми зараз з вами раніше, ніж помолимося, я хотів, щоб всі ми з вами зараз разом прочитали про народження Ісуса Христа з Його вуст. Сучасники Ісуса Христа, які в першому столітті були біля Нього разом з Ним, учні, євангелисти, вони засвідчили це в Святому Письмі, що сам Христос сказав про свій прихід на землю, і після цього помолимося. Отож, в нас зараз на екрані будуть ось ці тексти, що безпосередньо сам Христос сказав про своє народження у світ. «Я не прийшов сам від себе, правдивий же той, хто послав мене. Ходім до сіл та навколишніх міст, щоб і там проповідувати, бо на те я прийшов. Я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. Я, світло, на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темрі мені не зостався». Бо я не прийшов кликати праведних, але грішних до покаяння. Христос про себе говорить, бо Син людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Я прийшов, щоб ви мали життя і з подостатком, щоб мали. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести, не мир принести прийшов, а меча. І коли б нам потрібно було запитати Христа, Христос, твоє народження святкуємо, скажи декілька слів. Я не певний, але, можливо, Христос, якби це сьогодні було, бо він би повторив би деякі з тих текстів, які ми тільки що прочитали. Я прийшов, щоб проявити Божу любов для вас, я не від себе прийшов. Він каже, я прийшов, щоб люди знали правду і істину про життя. Христос каже, самоправедні і самодостатні люди, вони не зрозуміють мого народження і мого приходу. Зрозуміють люди втомлені, зрозуміють люди, які в безвиході, які ослабіли, які нічого не можуть зробити своїми гріхами. Люди такі повірять і зрозуміють, чому я прийшов. Він каже, я прийшов, щоб мали справжню радість і справжній зміст життя. Він каже, я прийшов, щоб мали з подостатком. Пророк Ісаїя вторить ніби цим словам і говорить, син для вас народився. І він каже, оцей подостаток, він в тому, що дивного порадника має людство, має кожна віруюча людина, має Бога сильного, має Отця вічності, має князя миру. Але разом з тим вся серйозність полягає в тому, що на російській мові ми вовлічені в духовну війну. І Христос каже, не мир я приніс, а меча я приніс, тому що святість і тьма цього світу, гріха, вона буде викликати нас на війну і на боротьбу. І Христос каже, благословіння приніс, але разом з тим духовна протидія. Давайте ми зараз подякуємо Богові за народженого Ісуса Христа. Помолимся. Амінь.
Поклоняємося тобі, наш Творець і Господь, і в цей час обумовлюємо свою молитву вдячності Ісусу Христу, Його приходу до нас, на нашу планету, за Його народження, за Боговтілення, Господи. Дякуємо за те, що відкрита правда для нас сьогодні, що знаємо істину, що можемо, Господи, віруючи в Тебе, не залишатися в темряві, а жити в світлі життя. Радіємо, Господи, що, будучи грішними, прийшли до Тебе і стали виправданими по вірі в Ісуса Христа. Дякуємо за справжнє життя. Дякуємо за повноту життя, яку Ти подарував нам і даруєш кожному, хто вірує в Тебе. Дякуємо за те, що Христос народився, і ми, Господи, можемо перебувати в Твоїй любові, прийнявши Тебе як нашого Спасителя. Тобі слава, Тобі честь. Амінь. Сідайте, будь ласка. Різдво – це свято і дорослих, і кого ще? І дітей. Хотілося б сказати, що це свято дітей, але це було б нечесно. Ніхто би з дорослих не підняв би руку і не сказав би, що це свято дітей. Ми теж в цей час, я не знаю, стаємо як діти, чи радіємо разом з дітьми. Певно, що народження Ісуса Христа – це народження немовляти. І от саме дитячі серця, коли вони в ці дні свята щось співають, це неймовірно, це неймовірно. І тому от сьогодні разом з нами хочуть поклонитися, принести в дар свої юні дитячі сердечка, наші з вами дітки, бабусі, дідусі, тати, мами. Ми ще раз вітаємо, особливо хто гостем в нас сьогодні є, і ваші дітки сьогодні приймають участь в програмі. Ми надзвичайно щиро раді, що ось таке свято народження Христа, воно нас з вами об'єднує. Тому ось уже зараз наші дітки, вони готові розпочати програму, ми так розуміємо, і наші серця разом з ними. Свято! Усе небо радіє, усі наші ангели славлять Бога. Так, тут в небесах все просто чудово. Всі радіють з народженого Христа. Але я ось думаю, а як же люди? А що вони думають про Різдво? Адже саме для них наш Ісус спустився на землю та став людиною. У мене є ідея. Давай перетворимося на людей, спустимося на землю і послухаємо, про що ж вони говорять у передріздвяну ніч. Певно, вони так само славлять Бога, як і ми. Мені подобається твоя ідея. Давай.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ. Ти чуєш спів? Це, напевно, у них такий хор. Але дивно, чому вони ходять по вулицям та співають? Напевно, у них така традиція, але головне, що вони славлять нашого Бога. Так, але ось цікаво, а вони знають, про що вони співають? Давай підійдемо і запитаємо в них. Але, щоб вони нас зрозуміли, потрібно говорити їхньою мовою. А це як? Ну, тобто, замість слова «чудово» говорити «супер». Замість слова «прекрасно» – «клас». Це молодіжна мова така в них є. Ага, я зрозуміла. Ну що ж, давай спробуємо. Привіт, хлопці! Класно співаєте? А ви хто такі? Конкуренти чи що? Тут наша територія, тут ми співаємо. Ідіть звідси. Та співайте на здоров'я. Ми лише хотіли дізнатися, що для вас означає Різдво. Різдво – це подарунки. Це дуже багато подарунків. Особисто для мене Різдво – це час для канікул. Заробити. Цікавий у вас спосіб святкування Різдва. А що ви ще робите на Різдво? Та у нас самі не знають. Що для вас ще означає Різдво? Це колядки. Заробляємо гроші. В сенсі, як заробляєте? І взагалі, що таке колядки? Ми що, з місяця впали? Ми ж тільки що колядували. І як на них можна заробити? Дуже просто. Ходиш по домівках і квартирах і співаєш. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Тобі за це платять гроші, а так як мій тато каже, гроші рішають все, то це дуже непоганий заробіток. Окей, співаєте ви дійсно дуже гарно, але ви знаєте, що Різдво – це означає, що хтось народився. А ви знаєте, хто? Так, якийсь там Христос, але взагалі яка різниця хто? Головне – це подарунки. Хлопці, йдемо, у нас і так ще багато роботи. Ідемо, дивіться, там світло загорілось в хаті, йдемо вже поскоріше. Ти це чув? Вони не знають, хто такий Христос. Цього не може бути. На небі всі знають. Так, це дуже дивно, але, можливо, вони ще діти, і тому багато чого не знають. Я впевнений, що когось ми маємо знайти. О, ось іде радісна жінка. Я думаю, вона точно знає справжній сенс Різдва. Добрий день, з Різдвом вас! Добрий день, дітки, які ж ви миленькі. Ви мені заколядуєте, я вам цукерочку дам. Беріть, беріть. Правда, в мене ще стільки справ. Мені ще треба кучу всього зробити. Різдво ж на носі. А які ж у вас справи у передріздвяну ніч? О, ви, певно, поспішаєте на співанку вашого хору, щоб прославити Христа. Та ні, який хор? В мене вдома свій хор, чоловік і троє дітей. Всі хочуть гарно поїсти, гарно вдягнутися, класні подарунки отримати. Ну то ви колядувати мені будете чи ні? Стоп. Я щось не розумію. А невже вам подобається бігати по магазинам в різдвяну ніч? Адже Христос народився не в магазині. Христос? Який Христос? А до чого тут взагалі він? Напевно, Різдво придумали не для нього зовсім. Ну, для того, щоб разом збиратися за столом, ходити, заробляти гроші на колядках, обмінюватися подарунками. А як ви така доросла вже і не знаєте досі, що Різдво придумали не для того, щоб гарно поїсти і повеселитись? Це день, в який ми маємо згадувати про народження Христа, його план спасіння людей. Ви що? Боже, діти, які ви класні казки, знаєте, я б вас слухала і слухала, але дуже поспішаю. Я, здається, забула купити мандарини. І, здається, в тому магазині на них знижка. Мушу бігти, поки все не розкупили. Бувайте. Схоже, на цій планеті жінки також не знають нічого про справжній сенс Різдва. Так, це реально сумно, але... Ну дивись, на землі ще дуже багато людей. Я впевнений, що когось ми ще маємо знайти, хто би знав суть народження Христа. Так, ти маєш рацію, йдемо пошукаємо. Йдемо.
Хтось плаче? Давай підійдемо. Привіт, а чому ти плачеш? Для тебе теж Христос не народився? Він народився для всіх людей. А я тут до чого? Господь, напевно, занадто зайнятий, щоб бачити мене своїми проблемами. За що мене Господь так покарав? Що сталося? Хто тебе образив? Якби ви тільки знали, як я хочу свободи, як я хочу робити, що хочу, щоб ніхто мені не вказував. Щоб тато залишив спокій мої оцінки, щоб мама не читала моралі за мою поведінку. Я ж вже доросла людина, я сама все можу вирішити, мені ніхто не потрібен. Все, ця сварка з батьками стала останньою краплею мого терпіння. Батьки – причина моїх бід. Окей, але сьогодні Різдво. Це дуже велике свято, в яке сім'ї мають збиратись разом і дякувати Богу за Христа. То що ж ти будеш робити сама? Це для всіх так. А для мене це звичайний день. Чим він відрізняється від всіх інших? Хіба що народу на вулицях побільше. І по телевізору показують різдвяні вистави, де актори-зірки грають роль новородженого Ісуса, Марії і Йосипа. Для мене тут немає ніякого сімейного свята. А зірки – це в сенсі небо? Але для чого їх тоді показують по телевізору? А чи не легше вийти на вулицю та подивитися на небо? Зірки – це наші знаменитості. Вони без неба впали. Вони зазвичай готують якісь програми про Різдво. О, зірки! Так це ж, напевно, ті, кого ми шукаємо. Напевне, вони знають, про що співають та розповідають. Але зачекай, як нам їх знайти? Де? Я не знаю. Напевно, в театрах. В театрах? Я не знаю, де це. На землі дуже все цікаво устроєно. Театри. І куди нам іти? Бачила, скільки нам аплодисментів було? Взагалі, в залі не було жодного вільного місця. Так, а ти чув, як нам довго люди аплодували? Так, напевно, завтра про нас будуть писати газети. Ми будемо на перших сторінках. О, це точно. Я завжди знала, що роль Марії принесе мені таку славу. Адже вона матір Божа, про неї багато знають. Так, зіграти роль в різдвяній виставі – це хороший момент прославитися. О, певно, ви і є ті зірки, про яких нам розповідала дівчинка. І ви точно знаєте справжній сенс Різдва, адже ви грали мати Христа Марію і батька Йосипа, так? Так, так, саме так. Це ви правильно підмітили, ми зірки. І ви знаєте, я взагалі захоплююся цією жінкою Марією. Вона, напевно, була великою, раз про неї знає весь світ. І взагалі я дуже часто молюся до неї, так? Прошу, щоб вона там виконувала мої прохання або передавала їх для Бога чи для Христа. Я думаю, як жінка-жінка, от вона мене краще б зрозуміла. Зачекай, але ж вона людина, а потрібно молитися Богові. Тільки Він, великий, тільки Він зможе тобі допомогти. Він послав свого сина на землю для того, щоб дати їм порятунок. Ну, щось таке, я пам'ятаю, чула від нашого священника. Окей, а що тоді для вас означає Різдво? Для нас Різдво? Це неважливо. Ми не знаємо взагалі, що таке Різдво, і нам не до цього. Запитайте будь-кого. І ми поспішаємо, у нас гастролі, взагалі ми такі зайняті. Іди нам все добре. Знайти того будь-кого. Це цікаве питання, я не знаю. Привітати царя, кличуть
скоріше коліна схили і з молитвою щирою Богу скажи. Я вітаю тебе з днем народження, Ісус. Подарунок усе своє серце несу. Віддаю в твої руки моє життя. Ти найцінніше, що є. Дивовижний спів. Це, напевно, церква. Це дім Бога на землі. Можливо, але, знаєш, ми чули сьогодні дуже багато слів, дуже багато музики. Але питання в тому, чи знають всі ці люди про те, про що вони співають і про що говорять. Привіт, друзі. З Різдвом вас. Правда, діти гарно співають? Напевно, на небі тисячі ангелів так само в цей вечір славлять Бога. Так. Славлять, співають. Але на відміну від людей, вони ще вірують в те, що співають. Вони прославляють Бога. Напевно, даремно Христос народився. Даремно страждав. Ми весь вечір витратили на те, щоб знайти хоча б одну людину, у котрої в серці народився Христос, котра б визнала його своїм спасителем. Але нікого не знайшли. Ні, не дарма. Не дарма Христос приходив. Ісус Христос, Він народився в моєму серці. Він став моїм спасителем. Я вам розкажу, як це було. Я ріс один в сім'ї. Я любив сильно себе, і я вважав, що весь світ має крутитися навколо мене. І так само, як ріс, так і в школі було, так і виріс, і сім'я була. І сім'я вся, я вважав, що дружина і діти мають виконувати завжди мої прихоті. Я був такий егоїстичний. Я сам себе вважав Богом. Я вважав, що нема ніякого Бога, я сам собі. І я буду тільки виконувати те, що я хочу. Але так довго продовжитися не могло. Після чергового скандалу дружина забрала дітей і пішла. Через деякий час і друзі не витримали мого характеру, тому що я все їх вимагав, що я головний. І вони мене залишили. І так я залишився один. Я був взагалі самотній, я розумів, що я... І ми за того, що я так все для себе читав і вважав для мене все головне. І знаєте, я коли так думав, мені було самотньо. І одного вечора я просто вирішив просто пройти містом, по вулицях міста, знайомим вулицями. І коли я проходив, я почув спів. Я підняв очі, подивився, це була церква. Це був вечір Різдва. І знаєте, і я не хотів заходити, тому що в церкву про Бога ніколи не думав, але внутрі голос сказав мені, зайди. І я зайшов. Побачив, багато людей, діти сиділи так, як зараз, в святковому одягнути. Я прийшов, сів на крайню лавочку, щоб мене ніхто не бачив.
І думаю, просижу, послухаю, що говорить. І знаєте, коли я там сидів, я чув, як діти співали про те, що Христос народився. Що це велике свято. Я чув про те, що це сімейне свято, це свято для кожного. І я почав задумуватися про Бога. І Бог в серці до мене проговорив. Коли вийшов проповідник, почав розказувати, для чого Ісус Христос прийшов? Для того, щоб померти на хресті за мене. І Він може сьогодні народитися в моєму серці. І знаєте, я повірив в це. Я пішов наперед, я впав на коліна. Я попросив Його, Господь, війди в моє серце, народися в моєму серці. І Він виконав свою обіцянку. Він війшов в моє серце, Він народився. І з того часу я є Його сином. І з того часу Він живе в моєму серці. Слава Йому за це, подяка Йому за це. Слава тобі, Господь! Ти не даремно прийшов в цей світ. Ти чудовий Бог. Слава тобі, Боже, що ти працюєш в серцях людей і приводиш їх до себе. Може, хтось із вас так само думає, що Різдво – це бути як колядники, чисто заробити грошей. Хтось для вас думає, що Різдво – це дуже хороший момент, як актори, прославиться. Що Різдво – це не для вас. Ісус Христос прийшов для кожного з вас. Він готовий в вашому серці народитися сьогодні. Він сьогодні може народжуватися в ваших серцях. Але це залежить від того, і ви попросите Його, і Він війде в ваше серце, і ви станете Його сином. Ви станете Його дочкою, і Він вас дуже любить. Недільна школа вітає вас з Різдвом. І щоб для вас Різдво це було не просто свято, не подарунки, а для вас Різдво було це Спаситель в серці. Хай Бог вас кожного благословить. Дякуємо. З Різдвом Христом у вас!
В цьому залі ми щиро вітаємо вас з цим світлим святом Різдва Христового. Бажаємо вам справді щастя і радості протягом усього року і згадувати про тільки що молоді люди, вони розказували про сутність Різдва. Нехай Христос народжений, він буде в кожному із вас в серці. Зірка планету світом своїм осяпа. Радісна свістка нас зігріває тепло. Щиро від серця ми заспіваємо разом. Зрізка тебе вітає небо зрізко. Все змінює довкола і вся земля співа з Різдвом Ісуса Христа. Перегортається нова сторінка життя. Бог нам дарує спасіння нове. Христос народився, і ми славимо Його. Чи не так? Хороше свято народження Ісуса Христа. В 19 столітті, на початку 19 століття, в 1818 році в Австрії народилася пісня різдвяна, яка лунає по всій планеті. І певно, що немає жодного місця, де люди святкують Різдво, і не лунає ось ця різдвяна пісня. Тиха ніч, дивна ніч. Ми просимо Рік, хто там біля Ріка сидить, попросіть тільки, щоб він вийшов сюди. Майже на всіх мовах священник написав цю пісню, пізніше її переложили, поклали на мелодію, на пісню. Сьогодні весь світ знає цю пісню. Рік іде, готується виконати цю пісню на своїй мові, на англійській мові. Що ми будемо робити, друзі? Я хочу привести для вас цитату, яку записав Матфій про свято Різдва. Ось вона.
і, війшовши додому, знайшовши там дитятко з Марією, його матір'ю, вони впали ницьма, поклонились йому і відчинили скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирно. Ось ці мудрі люди з далекого сходу, вони щось знали про народженого Ісуса Христа. І коли вони підійшли сюди, в те місце, куди їх привела зірка, вони вклонилися. А потім вони принесли йому свої дари і повернулися додому другою дорогою. Ми зараз, коли буде лунати пісня, ми ось так тихо, не відволікаючи один одного, ми хочемо надати можливість кожному із нас сьогодні на зібранні покласти ваш дар в скарбницю, яка принесе пізніше більше честі для народженого Христа. Це буде матеріальний збір. І ми чекаємо, що ці кошти, вони зможуть прославити народженого Христа. Вони можуть увійти через ці кошти в ті сім'ї, які потребують ось цього багатства, благословінь через народженого Христа. Тому якщо ваше серце відкрито, якщо ваші фінансові достатки дозволяють вам, і ви хотіли би від щирого серця, ось подібно як ці мудреці, поклонилися, визнали славу цього народженого Христа, а потім поклали перед ним от свої дари. Рік, пліс. Silent night, holy night, all is calm,
Друзі, любов Божа проявилася в тому, що Він прийшов до нас. Він прийшов і став близьким до нас. І Його любов виявилася в тому, що Він віддав життя своє за нас. А в результаті Він залишив для нас заповідь. І Він каже, оце заповідь моя, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. І це найважливіше покликання людини проявити любов до ближнього свого. А як вона проявляється? Господь прийшов до нас. Як ми можемо проявити любов один до одного, коли ми приходимо один до одного і несемо радість один одному? Пам'ятаєте, ми місяць тому, два місяці тому, це був кінець жовтня, і ось уже накануні Нового року ми також молилися і благословляли команду нашу з церкви, з різних церков Рівного, які їхали на схід до дітей, які приїжджали до нас на осінні канікули шкільні. І ось вони повернулися. Вони щойно прямо з дороги приїхали, вони вдома ще не були. І ми просимо вас, прийдіть до нас сюди, ми хочемо, щоб ви нам сказали кілька слів про те, як ви були, що ви зробили. І хочемо порадіти з тим, що разом з вами, що Господь вас благополучно повернув і назад. Ви пам'ятаєте, напевно, кілька разів ось тут от з кафедри звучали слова, що там стріляють, там страшно, там ще щось. Ні, стало не менше, стало більше. Приїхало не менше людей, приїхало більше людей. Слава Богу, що приїхало більше. Прийдіть сюди, так станьте щільніше, можливо. Їхало 14 людей, а повернулося 17 людей, так? Дуже добре. Скажіть, будь ласка, Тетяна. Тетяна, от місцевий житель, Тетяна Слов'янська. Скільки вже часу, Тетяна, перебуваєш в Залізному? 3 роки. 3 роки. Ну, я думаю, що кому, як не Тетяні, буде найкраще видно, що насправді було, як Господь благословив приїздом і що це принесло для місцевих жителів. Скажи, будь ласка, кілька слів нам. Хочу привітати з Різдвом спочатку. Христос народився. Я дуже дякую, що ви так на дітей звернули увагу на цих, котрі зараз в темряві. Бо я знаю, що багато з вас, хто то допомогли фінансово чи якось по-іншому і передавали для цих діток такі потрібні речі. Я не дуже досконало говорю українською мовою, тому пробачте мене, може російською, да? То спасибо вам большое от всего сердца. Ви знаєте, ми очень довго ждали, молились команду братів, сестер, не знали, как это будет, как мы встретимся, как это будет все происходить, этот лагерь и посещение людей по домам. Но знаете, Бог все так очень дивно устроил. Бог наш великий и чудный. И знаете, когда братья и сестры приехали, вот сразу почувствовалось, что все будет хорошо. Вот. Не знаем еще, сколько детей придет, сколько, ну, по численности, как это все будет происходить, но все будет хорошо. И вот с этими переживаниями, и как начался этот 3-дневный лагерь, да, который происходил в городе Железном. Ну, там не только с Железного были детки, но были также с близлежащих сел, тоже привозили, там есть Щербиновка, такое СМТ, Нелеповка, странное название, да, но так уж есть. И, ну, было много очень детей, где-то до 60 детей услышали, ну, там не только дети, подростки, молодежь услышали Слово Божье, подружились, общались вместе с командой. Это очень прекрасно было. И помимо этого мы посетили много пожилых людей, мы посещали военных наших и привитали их с Рездвом. И на всем была рука Божья. Не хотелось отпускать братьев и сестер, которые сейчас вот стоят перед вами, потому что очень довелось сильно подружились. Довелось приехать разом с ними. Да, довелось приехать с ними. Знаете,
Я сьогодні, от мені на згадку прийшов вірш із Біблії. Друг любить за всякого часу, і як брат з'явиться в недолі. Да? Може, якось я не повністю сказала так чітко. І знаєте, то це саме місто з Біблії, то воно розповідає про всі наші стосунки. Колись Христос прийшов на цю землю, і Він прийшов як друг. Він прийшов у темряву і став нашим старшим братом і допоміг нам усім. Бо якби не він, нас би тут не було зараз. І знаєте, щось подібне я бачу і в цьому виїзді. Ось брати та сестри, вони виїхали в темряву. Там дійсно темрява. Ми навіть коли вчора позавчора від'їжджали від домівки, яку ми знімаємо, там живемо, то по лінії розмежування, то там дійсно була темрява. Дійсно, от темне небо, от над нами світле, а там темне. То і отаку паралель я побачила, що дійсно приїхали звідси, щоб принести туди світло. І це світло, воно засяяло в серцях дітей, підлітків, молоді. І я бачу, що це, ну, над усім над цим є рука Божа. І це, я думаю, що це не останні дні, ну, от, які ми разом провели. Я думаю, ще буде багато-багато такого часу. Дякую вам. Дякую ще раз вам всім, що ви, ну, розположили свої серця, що ви поучаствовали. Це велике діло Боже, тому що там не було взагалі церкви. Є такі поселення, там, де, ну, просто от таке комуністичне прошле, оно над всім, над цим давлеє, і люди безбожно живуть. Но благодаря тому, що є віруючі люди, благодаря тому, що там є зараз церкви. Спасибо вам большое. Слава Богу, що змогли послужити всією церквою, не одною навіть церквою, а скільки нас церков задіяних? 2-3. І змогли всі поїхати туди. Це 1000 кілометрів, більше 1000 кілометрів, але серед команди, яка їхала, є людина, яка 1500 кілометрів сюди приїхала, а потім ще 1000 от на схід їхала. Ми б хотіли почути, Семі, скажи нам, будь ласка, а в чому... Можливо, у тебе були якісь очікування, і вже в результаті, так ти там побув, в тебе є якісь враження, і ти можеш оцінити, вже побачити з іншої сторони вашу поїздку. Скажи, будь ласка, про це. Семі німець. Я, до речі, думаю, що хто має вайбер, той бачив, як німець гарно співає українською мовою. Можу зараз на німецькому, так? Тут можна на німецькій. Скажи, будь ласка, нам. Ну, я не знаю... Дуже класно було просто поїздка, дуже класна команда. Для мене просто було дуже, як сказати, ну так, да, теж, але що не було, дуже хороша атмосфера була. Це для мене особливо було. Що не були конфлікти, і що всі так мали це, щоб служити Христа. Це мені дуже подобався. І ще, що як Бог працює, це класно, щоб там перед блокпост збирається домашня група. Геть пару метрів далі, там стріляють, і вони там вдома сидять, читають Біблію, моляться. Це просто Бог може робити. Слава Богу, що Він працює, Він діє, і Він вірний тому, що Він, доручивши людям, щоб благовістили, Він підтримує, благословляє, і ось цю справу благовістя Він звершує повсякчас і завжди. Він побуджує серця когось їхати, когось послужити матеріально, як ми згадували, когось молитися посвячено протягом всього часу. Слава Богу за це. До нас приїхав ще один хлопець. Сашка, да? Скажи, будь ласка, ще раз, хто ти? Я музикант. Ти музикант. Ти приїхав, будеш грати і співати? Так. Ти будеш навчатися? Так. Це дуже добре. Саша, ми раді тебе бачити з нами. Дай
мікрофон ще Саші, який стоїть біля тебе. Саша, скажи, будь ласка, нам кілька слів. Ну, за Саню я хочу зразу попросити церкву, щоб церква огорнула його такою молитовною підтримкою, тому що він проїхав 1200 кілометрів від того свого середовища, в якому він був, від дому. Хай, знаєте, який він не є, але він є дім, ну, в такому плані. І йому зараз особливо треба наша підтримка, молитовна, така турбота. Це, а моє враження, що для мене, я просто от побачив такий контраст і величезну різницю. Ви знаєте, ми можемо жити тут і бути незадоволеними багатьма речами. От там і влада не така, і того в мене немає, і цього в мене немає. А там ти бачиш людей, ну, в яких в будь-якому випадку торкнулася війна, а якщо не торкнулася війна, то торкнувся гріх. Ну, реально просто передати, як живуть там люди, це неможливо. Бог викликає і бажання, і дію за своєю волею. І слава Богу за те, що Він одного разу дав бажання, дав ідею прийняти сюди дітей, а далі дав ідею і розвиток, і поїхати туди. І ви знаєте, от на тому шляху, напевно, з моменту, коли було бажання прийняти, до цього моменту, коли ми вже бачимо команду, яка поїхала і повернулася, Господня рука, вона була видна, в усьому було видно благословіння. І Господь благословляв на кожному етапі. І пам'ятаєте, от в Вайбері ми писали про те, що вже перед від'їздом ще треба якась сума грошей для того, щоб на дорогу дозбирати. Слава Богу, що Він потурбувався і це зробив. Зараз ми можемо молитися і дякувати Богу за те, що повернулися, і ми чуємо, що є плід. І слава Богу за те, що Він цей плід робить через дітей Його, які проявляють любов, яку Він дав в наші серця для тих, хто її потребує. Давайте ми спільно зараз піднімемось і помолимось. Благословимо людей, які залишилися там. Ви чуєте, що по свідоцтвах от Тетяни, яка там живе, не просто приїхали от на 5 днів, як ми це зробили, а живе там постійно, вона каже, там темрява. Їй краще, напевно, це видно, але помолимось за тих людей, які там живуть. Їм потрібне світло, і це світло може дати от Христос. Ніхто інший не може дати це світло, окрім як Христа. Давайте помолимось, благословимо тих людей, які там є. Хто хотів би? Моліться, будь ласка, я закінчу. Господи, дякуємо тобі за те, що твій прихід, він перевернув абсолютно все, і ти, Господи, сам залишив небо для того, щоб послужити нам, грішним людям. Дякую тобі за братів і сестер, які поїхали. Дякую, що вони благословенно повернулися назад. І нехай, Господи, твій плід зросте і буде видним, і залишиться для вічності. Амінь. Амінь. Боже, дякуємо тобі за те, що ти є Бог, який спасаєш, який любиш, який благословляєш. Дякуємо тобі, Боже, за те, що ти є найкращий майстер, Боже. А ми в твоїх руках є, Боже, звичайним інструментом. І коли майстер бере цей інструмент, Боже, ми можемо робити неймовірні справи для того, щоб, Господи, слово твоє ширилось там на сході. Для людей похилого віку, Боже, для військових, Боже, для діток, для підлітків, для молоді, Боже. Так хочеться, щоб вони були спасені тобою, щоб там панував мир, Боже, щоб люди в серці мали мир. І дякуємо тобі за те, що ти нас зберіг, і ми відчували твою руку, твої благословіння. Слава тобі, хвала. Амінь. Амінь. Дорогий наш Господь, ми хочемо прославити Твоє святе ім'я за те, що Ти благословляєш. Ти, Господи, даєш бажання, Ти даєш дію,
Ти даєш забезпечення, щоб зробити те, що ти покликав зробити. Господи, ми славимо тебе, що ти дав можливість поїхати і принести частинку твоєї любові ось туди, в місто Залізне. Господь дорогий, ми хочемо тебе просити за тих людей, які там живуть, на тій території живуть. Господи, ми розуміємо, що потрібен мир, і мир має бути як в державі мир, так і в серцях людей повинен бути мир. І цей мир може дати лише ти. Господи, ти прийшов для того, щоб примирити нас з Отцем. В тобі, примирюючись з тобою, ми можемо мати мир один з одним, і ми просимо тебе, Господи, дай людям примирення з Отцем. Господь, хай люди відкриті будуть до того, щоб Слово Твоє приймати, Господи, і для того, щоб визнати, що Ти один лише достойний того, щоб вклонитися Тобі, щоб визнати свою гріховність, щоб визнати свою неспроможність жити без Тебе, і будь-які намагання людини, вони не здатні нічого змінити в житті і в світі, а лише Ти, Господи, це можеш зробити, і Твоя сила може змінити, Твоя любов змінює. Господи, благослови в цьому. Ми дякуємо Тобі за те, що група людей прийняла рішення ось ці вихідні дні, святкові дні в нашій країні залишити сім'ї, родини свої і поїхати далеко, Господи, до інших людей, для того, щоб принести їм радість, поділитися з ними радістю, яку мають в своїх серцях. Благослови. Благослови кожного, хто поїхав. Ми радіємо з тим, що зараз можемо бути поряд з ними, ось тут всі, і славити Тебе. Благослови, Господь. Хай та ціль, яку Ти призначив, вона буде досягнута, і плід буде в серцях людей зрощений. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Ви можете сідати, але сядьте так, щоб наші місіонери, які повернулися, теж могли сісти поряд з вами. Тому якщо біля вас є місця, і ви бачите, що вони шукають. Останній раз я себе так відчував, коли, напевно, вернувся з армії. Таку радість зустрічі. Дякую вам. Наше святкування Різдва, воно продовжиться ще сьогодні, уже починаючи з 5-ї години. Ви можете зустріти ці прекрасні співи про народженого Христа у ваших домах, тому що наша молодь, наші молоді юнаки, дівчата, брати і сестри, вони хочуть послужити в цей вечір для наших домів, для наших родин. О 5-й годині молодь. Ви пам'ятаєте, так, о 5-й годині вечора сьогодні ви зустрічаєтеся в нашому церковному офісі, щоб пізніше відправитися і нести, ділитися радістю народженого Христа в ті дома і сім'ї, де вас запрошували, де ви маєте намір. А завтра, так само ми нагадуємо, о 3-й годині дня, о 15:00, молодь хоче продовжувати святкувати радість Різдва в нашому місті, в місцях, де люди будуть завтра, отак як ми сьогодні бачили на сцені, святкувати, не знаючи, можливо, глибоко і до кінця, про що наша молодь хоче прийти туди, до наших жителів нашого міста наших, і поспівати їм різдвяні пісні. Тому о 3-й годині дня в торговому центрі «Злата Плаза» молодь, дорогі юнаки, дівчата, хлопці, брати і сестри, долучайтеся до цієї справи. І так само в середу вранці о 15:07 ранку ми запрошуємо чоловіків разом зустрітися, щоб поговорити про народженого Христа. Це наше оголошення на попередні дні, на продовження святкування. Зараз, люба церква, дорогі друзі, слово стало тілом, перебувало серед нас. І дивно, що це слово, яке стало тілом, воно на сторінках Євангелія продовжує жити і продовжує торкатися нашого серця. Через Біблію Бог хоче торкатися нашого серця. Проповідь Слова Божого. Сьогодні особливе Різдво, особливо від того, що наші друзі повернулись і благословенно повернулись. І ми радіємо, друзі, що ми можемо разом сьогодні, разом із ними, і разом з тими, хто приїхав з ними, ми можемо вітати один одного прекрасними словами «Христос народився». Я хотів би, щоб ми разом з вами сьогодні подивилися от істини Святого Письма, уроки Різдва,
які залишені на сторінках Писання. Відкрити разом зі мною Євангелія від Матвія, і ми прочитаємо перший розділ Євангелія від Матвія з 18-го віршу. Євангелія від Матвія, перший розділ із 18-го віршу. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилось, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому ім'я Імануїл, що в перекладі є з нами Бог. Як прокинувся ж Йосип зі сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою. І не знав він її, аж сина свого первородженого вона породила, а він дав йому ім'я Ісус. Цікаво те, що історія про народження Христа, вона починається із благовіщення Діви Марії. Перед цим євангелист Матвій, він описав родовід Ісуса Христа, родовід Йосипа, Євангелії від Луки написаний родовід Марії. Але зверніть увагу, 18-й вірш ми читаємо: народження ж Ісуса Христа сталося так, коли його матір Марію заручено з Йосипом. Що відбулося? На той час заручені – це не те саме значення, що є сьогодні в нас, заручені. Заручення, воно мало юридичні наслідки, юридичний характер. По суті, заручені хлопець і дівчина в юдействі, вони вважалися чоловіком і жінкою за виключенням того, що вони не мали ще шлюбного, подружнього спілкування, вони не жили разом. І ось написано, коли заручені вони вже були із Йосипом, Марія, ось ця молода дівчина, юдейка, то перш ніж зійшлися вони, тобто перш ніж Йосип взяв Марію до себе в дім, виявилось, що вона вагітна. Вона має в утробі від Духа Святого. Йосип цього не знав. Він не знав те, що вона має від Духа Святого. І написано, що він був праведним. І пізніше торкнемося реакцію Йосипа. Друзі, я хотів би, щоб ми зараз подивились на ось цю істину, яка нам відкривається в Святому Письмі про Марію. Марія, вона мала від Духа Святого в утробі своїй. Про це набагато яскравіше і набагато більше описано в Євангелії від Луки. Я вам просто рекомендую, коли ви сьогодні прийдете, прочитайте перший розділ Євангелії від Луки. В першому розділі сповіщається про два благовіщення. Ви пам'ятаєте, спочатку йде благовіщення Єлизаветі і Захарію про народження кого? Івана Хрестителя, який був старший на півроку за Ісуса Христа, як народжений. А потім йде благовіщення Марії. Давайте я хочу, щоб ми зараз звернули увагу і прочитали історію благовіщення Марії. Отож, Євангелія від Луки, перший розділ з 26-го віршу. А 6-го місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому на ім'я Назарет. До діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип із дому Давидового. Зверніть увагу, акцентується: Йосип із дому Давидового. Цар, наслідник, володар, владика мав прийти із дому Давидового. І ось що сказано далі. А ім'я діві Марія, і війшовши до неї, промовив: радій, благодатна, Господь із тобою, ти благословенна між жонами. Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти зачнеш, і сина породиш, і даси йому ім'я Ісус,
Він же буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця. А Марія озвалась до ангела. Як же станеться це, коли мужа не знаю? Ангел промовив відповідь їй. Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе, через те той святе, що народиться, буде Син Божий. А ото твоя родичка Єлизавета, і вона зачала в своїй старості сина, і оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною, бо для Бога нема неможливої жодної речі. Зверніть увагу на реакцію Марії. А Марія відповіла, я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом твоїм. Друзі, що відбувається? Відбувається зустріч Марії, молодої дівчини, із ангелом. Ангел Гавриїл. Ангела Гавриїла ми зустрічаємо на сторінках книги пророка Даниїла, де він також пророкував і звіщав Даниїлові про прихід царя Месії, який встановить мир і панування над всією землею. І ось ми знову з ним зустрічаємось. І коли він до неї прийшов, він звернувся до неї дивними словами «Радій, благодатна!» Привітався з нею словами, якими віталися на той час не в юдействі, а віталися у всьому світі, в Римській імперії. «Харіс», він сказав їй, «Радій!» Так віталися римляни. Це вже говорить про те, що народжений, який мав народитись, він не лише для свого народу, він для всіх народів. Зверніть увагу, реакція Марії. Вона затривожилась і почала роздумувати, що б то значило це привітання. Вона не втекла, вона не злякалася. Вона почала роздумувати. Щось включилося в розумі цієї дівчини. Ви можете собі уявити, коли ви щось зустрічаєтесь із чимось неймовірним? Коли зустрічаєш щось неймовірне, природнє, інколи буває паніка, паралізованість. А Марія, вона так не зробила. Вона починає роздумувати. Ангел до неї сказав, не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла. Хочу сказати, коли закидають про те, що ви не шануєте Марію, ні, навпаки, ще й як шануємо. Про жодну іншу не сказано про те, що вона благодать знайшла. А знаєте чому? Бог їй сказав, ось ти в утробі зачнеш і сина породиш, і даси йому ім'я Ісус, і ангел, він пояснив, ким він буде. Він буде Всевишнім, сином Всевишнього. Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і його царюванню не буде кінця. Щось неймовірне. Що зробила Марія, коли вона почула ці слова? Ви подивіться, вона не заперечила, вона не втікла, вона не піддала сумніву слова ангела. Вона задає запитання уточнююче, як це може статися, коли я ще не взята в дім до свого чоловіка, і в мене ще нема з ним подружнього спілкування. Хочу сказати, що в цьому першому розділі Марія, вона стає певним контрастом, протиставленням до Захарії. Пам'ятаєте, Захарій, первосвященник, один із священників, перепрошую, він прийшов в храм для того, щоб служити Богові, і йому також з'явився ангел Господній. І коли побачив Захарій ангела Господнього і почув те, що йому ангел сказав, що твоя жінка, зауважте, важлива деталь, Захарій був вже старшим чоловіком, Єлизавета, вона була вже також в похилому віці. Друзі, в похилому віці, це значить, що їй не було 50 років, бо 50 років то не похилий вік. Якщо комусь з вас 50 років, ви молоді люди. А вона була в похилому віці. Вона була вже в такому віці, коли про народження жінки не думають. І ангел сказав Захарію про те, що твоя дружина завагітніє і народить особливого сина. І реакція Захарія, вона була іншою, ніж реакція Марії. І Господь, він по-іншому зреагував на Захарія. Захарій подібно зреагував, як зреагувала Сара, коли Господь їй сказав, про неї сказав, що народить сина, і вона розсміялася, як це може статися. І Бог їй сказав, а ангели сказали їй, чому розсміялася жінка твоя? Вона каже, ні, я не сміялась.
Захарій, він піддав сумніву ці слова, тому що для нього це було практично неймовірно і нереалістично. І він замовк, він став нерозмовляючим, німим. І аж замовк він до того часу, коли народився його син. Зверніть увагу, коли Бог говорить Марії через ангела. Марія, по-перше, вона починає роздумувати, а по-друге, вона задає запитання, як це може статися. І Господь їй пояснює, як це має статися. Господь пояснює їй надприродні речі. І так цікаво, молода дівчина, яка не закінчувала якихось філософських факультетів, теологічних семінарій, вона не сперечається з Богом. Вона задає логічне запитання. Я не маю чоловіка, я не знаю чоловіка, я не жила з чоловіком, як я можу завагітніти? І Господь їй пояснює, Дух Святий злине на тебе, сила Всевишнього горне тебе. І те, що народиться від тебе, буде Син Божий. Чоловік там не буде приймати участі. Для Бога немає неможливої жодної речі, якою була реакція Марії, 38-й вірш. Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно зі словом Твоїм. І відійшов ангел Господній від неї. Ви знаєте, що сказала Марія, коли Господь їй сказав? Вона подумала, почула, і вона сказала так. Так, Господи. Я кажу так на Твою пропозицію. І через так Марії, зверніть увагу, друзі, народився Христос. Христос став людиною через так простої дівчини, яка не сперечалась. Вона сказала. Ви знаєте, коли починає Бог діяти в житті людини, коли ми хочемо побачити плід, Божий плід в житті людини, я точно знаю, до багатьох із вас Господь говорить, друзі. Я знаю, що Господь говорить. Господь буде говорити. Господь раніше говорив. І, можливо, ти багато чому піддаєш сумніву. Багато що піддаєш сумніву. Ти задаєш собі запитання, як це може статися? Марія так не робила. Я переконаний, що весь світ духовний затамував подих. Тому що як гріх війшов через жінку в часи Адама, так ось через жінку має прийти спасіння для людства. І знаєте, що потрібно було? Якщо перша жінка, вона сказала Богові ні, вона сказала, я сама хочу вирішувати, що правильно і неправильно, то друга жінка, Марія, вона сказала Богові так. Коли ми кажемо Богові так, на його пропозицію, тоді, ось тоді Боже починає розвиватися в житті нашому. І вона сказала ці речі. Дуже часто люди задають запитання, як це сталося? Народилася дитина, Христос народжений від Духа Святого. Ви знаєте, для багатьох людей вони відносять дію Бога в сферу якихось думок і чогось такого неймовірного, але не в сферу матеріального. Але ось тут ми бачимо, Бог починає діяти в матеріальному. Люди часто думають, що Бог він над якимись ідеями, але не над матерією, друзі. Ось ми бачимо Божа творча сила над матерією. І Син Божий, даруйте, але він був зменшений до рівня клітини жіночої. І після цього народжений був Син Божий. Через так Марії Христос прийшов у світ. Я переконаний, що одного дня і тобі потрібно буде сказати так Богові на Його Слово, на Його пропозицію. Друзі, можна багато сперечатись. Можна багато з Богом сперечатись. Але одного дня люди, вони схилять коліна свої перед Богом. Якщо не добровільно, то вимушено. Це буде визнання Його панування. Це не буде прийняття Його. Зараз є ще можливість прийняття Христа. Ми повертаємось до Євангелія від Матвія. Отож, виявилось, що вона має в утробі від Духа Святого. Що відбувається далі? А Йосип, муж її, я хотів би, щоб ми зараз подивилися на реакцію Йосипа
і як Писання характеризує його. А Йосип муж її, це вірш 19, перший розділ Матвія, а Йосип муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній, промовляючи, і ангел, він сказав для Йосипа досить серйозні речі. Зверніть увагу на Йосипа. А Йосип, муж Марії, написано, бувши праведний. Це цікава характеристика чоловіка, праведний. Друзі, коли Новий Завіт, він говорить про вгодну Богові людину, він говорить про неї як про людину віруючу. Старий же Завіт, коли він говорив про боговгодних людей, богобійних людей, він характеризував їх іншим словом, таким, як характеризований Йосип. Праведний. Згадайте, Авраам був праведний. І ось Йосип, муж її, бувши праведний. А в чому проявилася праведність Йосипа? Що відбулося, власне, на той час? Уявіть собі, чоловік і жінка, вони заручені, вони вже юридично, як сім'я, залишаються лише певні деталі, коли він зможе забрати її до себе в дім, і стається повнота сім'ї, починається подружнє спілкування між ними. Йосип дізнається про те, що вона вагітна. Що відбулося? Відбувся перелюб. А що б ви подумали? Що б ви подумали? Заручені люди. Двоє. Ось, має бути весілля. А на той час заручення, повторюсь, воно мало юридичний характер. І він дізнається, що вона вагітна. В Йосипа було два шляхи. Він міг піти шляхом першим. Закон казав за перелюб. Людину потрібно було побити камінням, потрібно було привести її до старших міста, сказати про те, що ось вона вагітна, я з нею не мав стосунків, ми з нею не жили, її потрібно було побити камінням. А можна було піти іншим шляхом. І Йосип вибирає інший шлях. Він вибирає шлях милосердя. Він вирішив таємно відпустити її. Історія говорить про те, що таємно він при зовсім небагатьох свідках пише їй, мав би написати їй розвідний лист і відпустити її. І це б зберегло її життя. І він вирішує шлях інший. Муж праведний. Муж праведний, брати і сестри, дуже часто порівнюється, коли говориться про праведного мужа, це перший псалом, характеристика праведного мужа, блаженного мужа. Пам'ятаєте перший псалом? Блажен муж. І далі сказано, та в законі Господньому його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Про що думав Йосип? Йосип думав про те, як, Господи, тобі догодити. І він приймає рішення, я хочу її просто відпустити, я не хочу нічого, я не хочу їй зла. Так сталося, але я прощаю. Він подумав про це. Він подумав про це. 20-й вірш, коли ж він те подумав, Бог не засудив його. Знаєте, чому не засудив? Тому що реакція Йосипа, вона була більше, ніж природньою. Вона була далі, ніж природньою. Він просто захотів по-мирному все вирішити. Бог втручається тоді в життя людини, коли людина вибирає Божий шлях. Друзі, як часто нам хочеться поступити по справедливості? Як часто ми хочемо когось провчити по справедливості? Але це не є праведність. Праведний? Чому Авраам був праведний? Тому що коли їхні пастухи почали сваритися між собою, пастухи Авраама і пастухи Лота, його племінника, ви пам'ятаєте, з якою пропозицією праведний Авраам прийшов до Лота? Він сказав, не гоже нам сваритись, нам потрібно розійтись. І послухайте, патріарх, старший, він дає вибір для свого племінника, для ось цього, можливо, свавільного трохи племінника. Він каже, якщо ти направо, то я наліво. Якщо ти наліво, то я направо. Він дає йому вибір. Авраам пішов шляхом милосердя. Йосип, він пішов шляхом милосердя. Друзі, зауважте, його внутрішня чуйність до Бога дозволила йому прийняти послання. Послання від Бога. І якщо раніше він думав про свої якісь можливості, то тепер Бог починає говорити, що йому Господь сказав. Я хочу, щоб ми зараз звернули увагу, про що Господь сказав. А Господь, власне, сказав йому про ціль і
завдання або ж місію того, хто мав прийти у світ. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне й сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є з нами Бог. І подивіться реакція Йосипа. Як прокинувся ж Йосип зі сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою. І не знав він її, аж сина свого первородженого вона породила, а він дав йому імення Ісус. Праведність Йосипа, вона проявилася також в його реакції. Зауважте, друзі, коли Йосип думав ось ці речі, ангел Господній з'являється, і подібно як Марії, тільки Марії він явився реально, наяву, а Йосипові у вісні. Але Йосип зрозумів, що то не є сон, то видіння від Бога. І ангел Господній йому сказав, хто має народитися в його дружини. Ангел йому сказав: не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого. Йосип планував щось у своєму житті. Я знаю, що і в нас є люди, які скоро збираються одружуватись. Я знаю, що ви також плануєте щось у своєму житті. У вас є свої плани, свої цілі, свої бачення, свої дати. І ось в ці дати, цілі, плани і бачення уривається Бог. І подивіться, що відбувається. Вони змінюються, вони здвигаються, вони зсуваються. Бог, він говорить: прийми Марію, яка щойно вагітна, завагітніла, 9 місяців чекати. Схоже за все, що біля року вони вже чекали. І написано, як прокинувся ж Йосип зі сну, вірш 24, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою, і не знав він її, аж поки сина свого первородженого вона породила. Йосип приймає Марію. Його праведність проявилася в тому, що він кориться волі Господній. Зверніть увагу, яку сім'ю вибрав Всевишній для того, щоб Син Божий увійшов у світ. Він вибрав Марію, яка сказала: ось я раба Господня, нехай буде мені згідно зі словом Твоїм. Вона не знала про те, якою буде реакція її чоловіка. Вона не думала про те, що його реакція, вона може бути саме такою. Вона жила в єврействі, вона знала, які наслідки можуть бути, і вона каже: ось я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм. Йосип, чоловік, хлопець, він приймає її, і написано, не знав він її. Він не мав з нею подружнього, шлюбного, близького спілкування, аж поки сина свого не вродила. Це написано, друзі, для того, щоб ні в кого не було сумніву. Христос народжений без участі чоловіка. Але я хочу, друзі, ще одну річ звернути увагу. А що сказано було про Христа і про його народження? Що ангел звістив? Вірш 21. І вона вродить сина. Ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Перед цим було сказано: Йосипе, сину Давидів. Давид – це був могутній цар, який встановив царство, який поклав кінець всім ворогам навколо, який був великим, він був найбільшим царем. Престол Давида Бог обіцяв йому аж навіки. І ось зараз щось починається. І ось тут очікують вся імперія, вся Юдея. Вони очікували чогось. Вони очікували приходу Месії. І ви знаєте, перш за все, ми можемо точно сказати, що ось ці очікування, вони були направлені на те, щоб усунулися врешті-решт утискання Ізраїля. Вони були направлені на те, щоб було відновлене царство Давида. Вони були направлені на свободу, на незалежність Ізраїля. І, звичайно ж, на той час юдеї, Ізраїль – це була збідніла нація, зубожіння було. Рим їх обклав непомірними податками. А ось тут Йосип чує –
зовсім не те, що чекав би світ. Вона вродить сина. Ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Це з однієї сторони так багато і так мало. Так багато, тому що це якась сфера Бога, прощення гріхів. А так мало, тому що, Господи, ми ж не цього чекали. Ми дуже часто з вами, брати і сестри, можемо думати про нас, про нашу країну. А що, власне, нам потрібно? Нам потрібно, щоб добрі ціни були. Нам потрібно, щоб комфорт був, щоб затишок був, щоб забезпеченість була, щоб стабільність була. Послухайте, нічого не змінилось. Того ж самого чекали і люди того світу. Євреї цього чекали. Але Христос, Бог, Він обіцяє зовсім інше. Вона вродить сина. Ти даси йому імення Ісус. Чому Ісус? Ісус. Ісус перекладається, Бог спасає. Бо спасе Він людей своїх від їхніх гріхів. Ви знаєте, що в цій обітниці може виникнути запитання, так чи спас Він Ізраїль? Чи все залишилося так само, як і було? Я хочу сказати, що ось ця істина, яка прозвучала Йосипу, він спасе людей своїх від їхніх гріхів, вона надто важлива сьогодні, брати і сестри, і для нас. Чому? Сам Ісус дуже гостро ставив питання про пріоритет потреби в спасінні людини. Люди чекали від Христа, і ми знаємо, що чекали люди від Христа. Люди чекали від Христа, зцілий, будь ласка, від хвороб. Дай, будь ласка, хліб. Забезпеч нас якимись матеріальними благами. Христос каже людям, ви бігаєте за мною не через те, що ви чудо бачили, яке мало б сказати вам про те, що я Син Божий, а ви бігаєте за мною лише через те, що ви їли хліб, і ви наїлися, і ви знову хочете ось цього хліба. І ви знаєте, ось ці істини, Він спасе людей від їхніх гріхів. Вони наштовхують нас на думку. Євангелія від Марка в 2 розділі описується історія про те, як до Ісуса Христа принесли 4 чоловік свого скаліченого інваліда друга. Пам'ятаєте? Принесли каліку розслабленого, неходячого, паралізованого. Паралітика принесли. Абсолютно паралізований чоловік. Ви пам'ятаєте, що вони зробили? Вони видерлись на плаский дах, тому що на сході були саме ось такі дахи. Вони розібрали ось той очерет і, можливо, ось ту солому з глиною. І написано, спустили на мотузках ось цього чоловіка прямо посеред Христа в дім. Христос подивився на нього, на ось цього каліку. І ви можете уявити, які були сподівання в цього каліки? Звичайно ж, сподівання, врешті-решт, я отримую зараз здоров'я. Як люди чекають здоров'я? А Христос подивився на нього, і він каже, сину, прощаються тобі гріхи твої. Розчарування. Ми ж не цього чекали. Ми чекали зцілення. А чому ти говориш, прощаються гріхи твої? Люди не прощення гріхів чекали. Люди відкинули Христа, який пропонував прощення гріхів. Це їм не підійшло, друзі. Ось цей розслаблений, він чекав, що він мав би встати і піти, а не бути звільненим від гріхів. Книжники і фарисеї, які стояли і бачили, вони відразу піддали критиці ось цю таку відвагу дивну якусь Христову. Яке він право має гріхи прощати? Тож лише Бог прощає гріхи. Бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Я знаю, що сьогодні багато людей, вони чекають зцілення. Друзі, сьогодні інша тема. Але коли ми говоримо про зцілення, то Писання говорить завжди одне й те саме. Зціленню завжди передувало прощення гріхів. І навіть в посланні Якова сказано, признавайтесь один перед одним в прогріхах і моліться один за одного, щоб вам бути уздоровленими. Брати і сестри, чому написано «Поклич пресвітерів», коли хтось хворіє? Для чого? Ви думаєте, що в них якась є влада, певна магічна сила, таїнственність? Абсолютно ні. Для того, щоб відбулося прощення гріхів. Можливо, сповідь потрібна. Але люди не чекали цього. Люди, ми бачимо, чого чекали. Люди чекали не прощення гріхів. Люди чекали видимого,
зримого, реального. Ви знаєте, людина, вона є єством, істотою, яка перебуває в стосунках. І якщо ось ці першопочаткові стосунки людини з Богом, вони порушені, то все інше, воно вже не може бути по-справжньому в порядку. Я хочу ще раз наголосити. Якщо людини, в людини порушені її стосунки з Богом, першопочаткові, для чого Бог створив її, тоді все інше, воно не може бути в порядку. І весь той порядок, це буде як бутафорія, це буде як примара, це буде як вигадка, це буде як міраж. Але люди чекають саме такого порядку. Люди чекають хліба, люди чекають задоволення своїх потреб. Саме в цьому, брати і сестри, йде пріоритет в проповідях Христа. Христос пріоритетно проповідує спасіння. Згадайте, коли Христос починає проповідь свою, Він починає зі слів «покайтесь», бо наблизилось Царство Небесне. Так, ось це Царство Давида, воно вже наблизилось, воно прийшло. Що потрібно для цього? Беріть мішки, йдіть за хлібом? Беріть вози, і я вам дам всякого добра, щоб вам добре було? Ні, покаяння потрібно. Що потрібно? Нашим людям, нашому народу в Різдво, потрібне покаяння, потрібне схилення перед Господом. Христос прийшов, Він народився, і ми бачимо ось цю істину, бо спасе Він людей своїх від їхніх гріхів. Ось, друзі, яка ціль була приходу Христа. Його прихід, який був дивним, не схожим ні на що, через дивне непорочне зачаття від Діви Марії, через прийняття праведним Йосипом і його праведну реакцію, але проголошена ціль приходу в світ Ісуса Христа. Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Ти можеш наварити скільки завгодно куті і інших ось тих страв, які нам прийшли в спадок від поганських звичаїв, язичницьких звичаїв нашого народу. Послухайте, в куті немає нічого злого. Вона навіть корисна для здоров'я. Там дуже багато поживних мінералів і всього потрібного. Абсолютно. Друзі, але не в цьому Різдво. Різдво ось в чому. Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. І це сталося, щоб збулося Писання. Все Писання, воно говорило про прихід того, хто спасе людей від їхніх гріхів. Як ти вирішуєш сьогодні питання своїх гріхів? Яким чином? Як ти думаєш їх вирішити? Задай запитання своєму сумлінню. А що робити з своїми гріхами? Друзі, а їх не потрібно вже тягнути за собою, як віз, який в мене вже немає сили тягти. Христос прийшов для того, щоб спасти людей своїх від їхніх гріхів. І далі в Євангелії від Луки написано, і коли вона його породила, то сповела і до ясел поклала його. Друзі, зауважте, сповела. І ви знаєте, те, що Ісус був сповитий, хто був сповитий? Сьогодні ніхто не сповиває дітей. Сьогодні їм кажуть, свободу давайте дітям, хай махають руками і ногами. Вона його сповела. Зауважте, Христос там був народжений. Він не був народжений в людській будівлі. Всі історики в один голос говорять про те, що він був народжений в певному гроті, печера, де пастухи за містом ховалися від холодної ночі і часто від спеки в день. Він був там народжений, сповитий, покладений. Коли Христос помер на хресті, він був також сповитий, і він був покладений в печеру. Його народження, воно говорило про його смерть. Чому тут стоїть хрест? Тому що не буває народження, не може бути народження без хреста. Нам всім потрібен хрест Христа. Друзі, саме на хресті Христа відбулося наше з вами спасіння. Там заплачені були за наші гріхи. Немає іншого способу. І ви подивіться, релігія, вона штовхає людей на те, щоб давай щось роби, тебе совість докоряє, давай щось давай, відроби, іди пішки, іди боси, іди на колінах, повзи, греби, щось роби.
нічого не дасть. Він спасає людей своїх від їхніх гріхів. На народженого, хтось сказав дуже правильно, на народженого Ісуса вже тоді падала тінь Христа Голгофи. В яких ти стосунках з ним? Що робиш ти зі своїми гріхами? Чи прийняв ти Христа як свого Спасителя від своїх же гріхів? Він був безгрішний, але прийшов, щоб врятувати тебе від гріхів. Я хочу звернутися до тих, хто, можливо, ніколи не був в близьких стосунках з Богом. Тобі потрібно прийняти Його жертву, Його спасіння. Він прийшов для того, щоб спасти людей від їхніх гріхів. Я хочу також звернутися до тих, хто вже думає, що я давним-давно з Богом, в мене все нормально. Друзі, нам так само потрібен Спаситель від наших гріхів, бо ми нічого не можемо з ними зробити. Ось там Христос Ісус на хресті Голгофському. Він спас нас від наших гріхів. Ось для чого Він був народжений. Він не був народжений для того, щоб жити. Він був народжений для того, щоб стати жертвенним ягням і померти за нас. Нехай Бог благословить кожного з нас, прийняти Його народження, прийняти Його жертву, схилитися перед Ним і сказати: «Христос, спаси мене від гріхів моїх. Амінь». Давайте ми про це помолимось. Отець Небесний, Бог Святий, ми дякуємо Тобі і славимо Тебе, що Ти був народжений. Ми не можемо до кінця осягнути ось цю тайну Боговтілення. Ми, Господи, такі обмежені. Ми не можемо до кінця зрозуміти, Ти вибрав людей, які потребували також Тебе і Твого спасіння для того, щоб їх використати як інструмент Твого входження у світ. Ми славимо Тебе, що Ти став такий, як ми, і Ти взяв на себе наші гріхи. Господи, Ти помер за них, і царство Твоє, воно починається тоді, коли ми каємося перед Тобою, і царство Твоєму не буде кінця. Допоможи нам про це постійно пам'ятати. Дякуємо Тобі, що сьогодні ми могли згадувати про Твоє народження і про ціль Твого приходу в світ. І ми молимося, Господи, сьогодні благослови багатьох людей, які, можливо, ховаються за релігію, які чекають від Тебе, щоб Ти вирішив їхні фізичні потреби. Господи, а Ти прийшов, щоб спасти від гріхів. Ти прийшов не для того, щоб вирішити тимчасове, а прийшов для того, щоб звільнити нас від покарання у вічності. Господи, наше життя, воно таким швидким є тут на землі. І ми відчуваємо його швидкість, ми відчуваємо його, як воно витікає від нас. Але чим більше ми це переживаємо, тим більше ми усвідомлюємо, що починається вічність. Допоможи нам, Господи, жити цим. Я благаю Тебе за кожного, хто не примирився з Тобою. Дай, Господи, в серця таких людей глибоке і щире сокрушіння і рішення прийти перед Тобою і сказати Тобі так. Ми молимося про це. І нехай, Господи, це Різдво, воно стане часом Твого народження в багатьох серцях, часом прощення гріхів і спасіння душ. Ти прийшов для цього, і Ти продовжуєш це робити, і ми бачимо Твою дію, і славимо Тебе, вклоняємось Тобі, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Час нашого спільного поклоніння Богові завершився. Ми дякуємо, славимо Бога за цю радість народженого Христа. З миром Божим! Він прийшов, щоб спасти людей своїх від їхніх гріхів. Пам'ятайте про це.